Маємо перемоги і на світовій спортивній передовій. Богдан Тараненко вдало дебютував на чемпіонаті світу з важкої атлетики серед юніорів до 20 років, що наразі проходить у Греції. У ваговій категорії 109 кг кілограмів. Він підняв у ривку 167 кг кілограмів, та у сумі двоборства підкорив позначку у 374. Таким чином, вихованець бердянської школи важкої атлетики виборов дві бронзові нагороди. Тренується Бердянець під керівництвом заслуженого тренера України Олександра Савона та Романа Севостєєва. Вітаємо їх та спортсмена із вдалим виступом. Маємо привід для привітань і для ще одного запоріжця. Вихованець спортивного клубу «Мотор Січ» Єгора Вєрін виборов золото на відкритому турнірі з фехтування серед юнаків Ю 14 Підопічний Лариси Юльченко в австрійському місті Клагенфурт не програв жодного поєдинку. чим і був удостоєний нагороди найвищого гатунку.